Это вагон, это палатка на двох, на двох сім'ї. Як жити? Чоловік з жінкою, дочка з чоловіком і я. Як жити? Не митися, я не знаю. 5 стулья дали, стол дали, 5 кровать вот таких давали, 5 матрасов, 5 подушек, 5 одеялов и постельно. І комплект это кастрюль і чайник. Модульний будинок на подвір'ї Зінаїди Речеле встановили у травні 2023 року. Її власний згорів через обстріли Російської Федерації. Жінка говорить, вночі використовують грілки, аби не змерзнути. Може, зараз десь бо буде тепленько, нічого не буде. Може, їх не будемо пользувати вже опять. А зимою тут невозможно жити. Это даже дураку скажите, пожалуйста, смотрите, які двері тут тоненькі. Вообще, я не знаю, как люди, что они думают за эти людей, я вообще понятия не имею. Про незручність такого будинку говорить і Аурійка. Немає ні мікроволновки, ні холодильника, ні стиральної машини, нічого немає. Якби в нас все згоріло. Ну, це якби невелика допомога для нас. Я рахую так, на даний час, ну, я би хотіла, щоб мені давали будматеріали, щоб я могла відбудувати за період літа свою домівку, тому що це якби, ну, якби палатка я назву її, а не тим даже мобільним домиком. Модульний будинок збирається за принципом конструктора з окремих секцій. На монтаж одного такого витрачають 8 годин. Пол збираємо із поддонів. Все, в принципі, екологічне. Пол із поддонів. Каркас алюмінієвий. І панелі утеплені. Все закручується на хомутах. Все пластикове. Раз, два. І зверху закривається утеплителем 100 мм стекловатый, 100 мм на деревянный каркас стекловатый, и в принципе все. До прикладу, модульні будиночки в Чернівцях. Крім ліжка, стільців та столу, в будинку вмонтовано душові кабінки з збиральнями, кухню та їдальню. На будівництво одного такого будинку монтажники витрачали менше, ніж місяць. Про це повідомили кореспонденти Суспільне Чернівці. За словами архітектора Андрія Луцика, модульні будинки – це загальноосвітова практика. Тому що це тимчасове житло. Якщо, наприклад, в Чернігові вагончики, які поєднані у такий житловий квартальчик, це дуже незручна в будь-якому випадку і небезпечне таке середовище створюється. Тому усі ці рішення, вони повинні бути виключно тимчасовими до того моменту, коли переселенцям або буде знайдено нормальне житло, або вони зможуть повернутися до своїх домівок. Щодо модульних будинків, які встановлюють на Миколаївщині, архітектор говорить наступне. Якщо вони не забезпечені інженерними мережами, наприклад, теплопостачанням, то ми повинні розуміти, що ці конструкції можуть функціонувати максимум до опалювального періоду. Якщо ми подивимось на спонсорів, які видали це Чернівецькій області, це німецькі спонсори, вони видали їм одні будиночки, нам видали інші, нам декілька різних організацій видало. Різниця полягає в тому, що не ми не закупали їх, ці будиночки, ніхто не займався цими закупами, вони нам надійшли від спонсорів. Це такі модульні тимчасові споруди, які зараз ми закриємо потребу людей, які зараз і повертаються в громади, і починають відбудовуватися. Вони ж взимку майже ніхто цим не займався, тому зараз є така потреба, і зараз вони стали в пригоді.
За словами радниці начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Вікторії Олійник, станом на 31 травня Миколаївська область отримала від міжнародних партнерів 468 модульних будинків. Розгорнуто понад 100. За словами Олійник, тимчасове житло розраховане на літньо-осінній період. Ніна Булах, Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина.